Грошей на завершення об'єктів в місті, що вже майже готові, в бюджеті міста катастрофічно не вистачає. Натомість заробляти гроші для громади депутати і не збираються. А навіть навпаки, земельні ділянки, які мали б продати на аукціоні, надають в оренду сумнівним фірмам, заявив чернівецький міський голова Олексій Каспрук на щотижневому брифінгу. Подробиці справ у місті дивіться вже за мить. Станом проведених робіт на об'єктах, що ремонтуються та будуються в місті Чернівецький, міський голова невдоволений. Ба більше, каже Олексій Каспрук, грошей на їх завершення катастрофічно не вистачає. Міська казна порожня. Не вистачає коштів навіть на завершення тих об'єктів, які фактично майже готові. Мова йде про кіномистецький центр імені Івана Миколайчука, перебудова дитячого садочка на вулиці Вірменській та вулицю Переяславську. Нам треба близько 5 мільйонів на завершення об'єкту кіномистецький центр імені Івана Миколайчука. Десь 1,5 мільйона на садочок, навіть на вулицю Переяслівську в бюджеті закладено з 700 тисяч необхідних майже 3 мільйонів. Тобто, яким чином вони збиралися її закінчувати в цьому році, мені поки що невідомо. Не вистачає коштів і на завершення 10 спортивних майданчиків. На їхню добудову сумарно потрібно 9 мільйонів гривень. Наразі є лише 1,5. Потрібні гроші і на закупівлю комп'ютерної техніки для медзакладів міста. Без неї медреформа неможлива, зазначив Олексій Каспрук. Продан заявляє про те, що нібито на момент мого приходу на депозиті було 120 мільйонів чи 124 мільйона гривень. Да, дійсно вони є, але вже підписаних угод з підрядниками є набагато більшу суму. Ба більше, знаходити шляхів задля заробітку коштів для міського бюджету депутатський корпус шукати не збирається. Навіть навпаки, і далі розбазарюють міські землі. Олексій Каспрук навів приклад земельної ділянки на розі проспекту Незалежності та вулиці Сторожинецькою площею 0,73 гектара. У 2007 році цю земельну ділянку виділили київській фірмі під забудову, та фірма до робіт так і не приступила. Земельна ділянка не була використана за цільовим призначенням. У 2015 році ми прийняли рішення про те, що в тому числі і Рада це підтримала, про те, щоб цю земельну ділянку, яка вже є у власності територіальної громади, є вільною, розділити на кілька і винести на аукціон. Виносити на аукціон для того, щоб поповнити міський бюджет, розділити на 3 земельні ділянки. От відповідне рішення сесії є. Відтак, цих 0,73 гектара звільнили, вилучили з Держгеокадастру та перенесли до архівного шару. А ось найцікавіше почало відбуватись на січневій сесії міськради, каже Олексій Каспрук. Ця ж скандальна київська фірма звертається до міської ради із проханням віддати цю ж земельну ділянку їм знову в оренду. І сесія міськради це рішення прийняла, хоча здача такої землі в оренду має відбуватись на конкурсній засаді. Чого зроблено, не було. Володимир Бешлей говорить про те, що вносить пропозицію надати цьому підприємству цю земельну ділянку на 5 років. Сесія приймає рішення, Василь Продан терміново його підписує і публікує. Рішення набуло законної сили. Відтак місто втратило 25 мільйонів гривень. Тож Олексій Каспрук каже, буде звертатись до правоохоронних органів, бо ж бачає у діях секретаря міськради Василя Продана і голови земельної комісії Володимира Бешлея, і навіть окремих чиновників ознаки кримінального правопорушення. Тож відстоювати цю земельну ділянку будуть через суд. Анастасія Кукоячук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.